Друзі, вітаю! Росіяни провели кілька невдалих випробувань балістичних ракет. Деякі осінти розвідки пишуть, що навіть там ядерна балістична ракета взірвалась у шахті. Не знаю. Зараз з вами перевіримо, наскільки це правда. Але точно правда, що росіян почали блокувати в тіктоці, російські пропагандистські медіа просто десятками блокуються китайськими друзями. І ось так, от пішла тріщина між всеосяжною дружбою. От між Пекіном та Москвою. А казали, що будемо разом і до кінця, а тут от взяли і почали блокувати в технологічній соціальній мережі, яка продукує короткі відео. І бачимо, що щось сталося в росіян не так, як вони того хотіли. Ну, і Захарова вийшла, сказала. Що вони не поїдуть на саміт миру, чому які альтернативи, які версії вони пропонують, і загалом, чи є це маркером, що Росія не готова ні до яких перемовин. І зараз треба говорити не про план миру, а зараз треба говорити просто про посилення зброї Україні. І коли цієї зброї буде от стільки, тоді Росія сама запропонує мирні моделі. Давайте все це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей Ютуб канал. Важливо, щоб Ютуб був українським. і тут були якраз українські, а не російські кремлівські наративи. Це для того, щоб в інформаційній війні, яку Росія в тому числі веде проти нас, ми не зазнавали поразки. Друге, я хочу подякувати кожному та кожній із вас, хто зробив донат. Ми закрили нарешті цей збір. Дякую вам! Як я обіцяв, ми робимо певну паузу. Ну от, для того, щоб я вас не мучив цими речами. Дійсно, треба зробити коротку паузу, і потім повернемось з новими зборами. От зараз якраз оформлюємо всі документи проплати, ну і одним словом, запускаємо все в рух. Дуже дуже скоро я зроблю звіт вам з лютого по кінець серпня, практично по вересень. По всіх зборах там дуже красива сума. Ми вже нарешті зібрали всі папірці накладні проплати, чеки, поставлені на баланс ці товари, все, що отримано. Одним словом, зібрали велетенський сто з документів. Зараз будемо знімати відео і вам його покажемо. Ну, цей збір, зрозуміло, не війде. Він війде в наступний з вересня по кінець грудня. Тобто, такими шматочками орієнтовано по півроку будемо звітувати. Ми минулий, ви можете подивитись, ми робили з липня по кінець січня. Ну, от, одним словом, звіт буде. Я думаю, що ми зробимо навіть окрему вкладку в Ютубі в сторінці, там де є оце, спільноти, відео будуть звіти. І от ми в цій вкладці зробимо, коли знімемо друге відео, підтянемо перше, друге. Ну і в кінці. В кінці року зробимо третє, тобто, щоб всі звіти, щоб кожна гривня була. Ну і плюс звіти по кожному збору, коли доставлено, ми робимо фотографію з військовими і підтверджуємо, що куплений товар на базі. Ну а звіт буде зі всіма чеками, цифрами. Дуже цікаве відео буде, тому точно підписуйтесь. І дякую, що закрили цей збір. Це важливо. Тікток, ми з вами любимо Ютуб. А росіяни люблять тікток, але не тільки росіяни, В Україні. Він теж дуже популярний. Головне, щоб ми не любили Телеграм. Соціальна мережа зараз це передає РБК. Заблокувала акаунти Спутника, який входить в Russia Today, Чи ж не так не в Russia Today, а в Росію сьогодні опублікували, що з, заблокували RT International, Це Russia Today міжнародна. От далі вони з, заблокували Спутник Білорусь, Спутник Сербія, Спутник Африка, Африке, типу як французькою, спутник Африка, Спутник Вірменія. Ну, ну, І пише, що не можна зайти на ці аккаунти. За даними Russia Today, блокування зазнало близько 40 аккаунтів Спутника, з них 11 це далеке зарубіжжя, 27 ближнє. Теж якась дурна маркіровка, далеке зарубіжжя, ближнє, це, типу, де є російські впливи, де їх немає. От насправді все почалось з простого. 3 вересня Міністерство фінансів Сполучених Штатів запровадило санкції проти медіагрупи Росія сьогодні. От і їхнього пропагандиста, так званого директора Дмитрія Кісільова, який в ядерний пепіл обіцяв всіх перетворити. Ну, щось поки що не перетворюється. Ну, от, поки що перетворюється в російських шахтах. Ми зараз про це до цього йдемо. От і власне почали вводити за дезінформацію, маніпулювання суспільною думкою, втручання в внутрішні справи інших країн і кібератаки. Та більше того, ця конторка ще й займалась військовими закупівлями. Просто не вистачало рук, щоб закупати. Зрозуміло якісь речі. Ну, от вони співпрацювали з розвідкою, з військовими і Сполучені Штати каже, це все підрозділ російської. Пропагандистської воєнної машини тому треба вводити санкції. Управління контролю за іноземними активами Мінфіну США встановило термін до 13 листопада для завершення всіх фінансових операцій з Росією сьогодні. Санції <клес> також торкнулися. Ано, ТВ, новини, юридична особа РТ, некомерційна організація Євразія та її директора Нелі Парутенко. держсекретар США Антоні Блінкен заявив, що включені до списку санкцій організації та особи є частиною російської військової машини. каже, що США разом з Великобританією та Канадою розпочали дипломатичну кампанію проти погроз, що походять в ІРАШАТудей та інших російських медіа. Що каже ще блінки? останніми місяцями держдепартамент Мін'юст МінФін та ФЕБР скоординовано працювали над тим, щоб протидіяти втручанню Росії у вибори в Сполучених Штатах у ході цих. Розслідувань з'ясувало, що Росія сьогодні та РТ не лише транслюють кремлівську пропаганду, але й беруть участь у таємних операціях пов'язаних з російськими спецслужбами. Які це змі? Це пропагандисти і військові офіцери. Завдяки новій інформації, яка багато в чому виходить від співробітників РТ, ми знаємо, що РТ має кіберможливості задійні в прихованих інформаційних операціях, операціях впливу, чисто агентурна історія, а також військових закупів. Лях каже Ентоні Блінкен, підтверджується власне те, що я вам сказав раніше. Одним словом, Китай співпрацює зі Штатами, забороняють Росії вести свою пропаганду в китайських соціальних мережах. От отак, от колись були друзями, колись були значить, дуже класними союзниками і тут. Китай встромив ножа в спину. Зрозуміло, що а чого Китай повинен дозволяти Росії користуватися своїми мережами? Ну а тим більше, якщо Китай сам за це може постраждати. Тому Китай зробив правильне рішення, і мені здається, що вони самі від цього виграють. Ну от і будуть від того більш щасливі. Точно більш щасливі будемо ми, тому що Росія втрачає свої медіаресурси, Ну от і для нас насправді це дуже дуже класна історія. Що я ще хотів вам розповісти? Тут є така осінт-мережа, мало відома, я навіть не буду вам її говорити. Вона каже, що росіяни, ну, є офіційна інформація, росіяни випробовували свої балістичні ракети РС-28 Сармат. Ну, Причому випробування пройшли супер невдало, чим ми їх і вітаємо. З п'яти ракет прилетіла тільки одна. Це є в багатьох із західних змій, і в наших ЗМІ, і в мережах, типу, це не секрет. Але ось ця осінт мережа і сказала, що під час цих випробувань в одній із шахт вибухнула російська ядерна балістична ракета. І ця осінт мережа каже, що сам полігон знищений, залишилась дуже велика воронка. І це, типу, одне з чергових провальних використань Сармата. Ну. Не знаю, ядерна міжконтинентальна балістична ракета. Ну, от мені поки що не заходить. Я не бачу жодного західного змі, яке про це написало, бо я бачу вже купа блогерів, не перевіряючи, несе цю інформацію в масі. Я не впевнений, що це правда. Просто продавати солодку брехню і нести її. Ну, типу, це трошки непорядно. Якщо так, ми про це дізнаємося, ми про це поговоримо. Ну, от поки що офіційних підтверджень, особливо на Заході, немає. Є багато інформації, що чотири е, пролетіли мимо от, ракети російські, але зараз, зараз бачимо, що додаткової реальної інформації ми не маємо. Е, і це все зараз на базі супутникових знімків. Ну, те, що росіяни косоокі, стріл, стрілки, це ну, давно вже всім зрозуміло. Захарова ще одна пропагандистка, подруга Кісільова, Соловйова і Сімонянна, ідея, яка відповідає за дипломатію. Ну, доки її шеф зі своєю коханкою літає по африканських форумах, ховаючись від дружини і проводячи з нею веселий. час. Ну, от, Захарова робить ось ці досадні пропагандистські заяви, фашистські заяви, ну, от, вона дійсно така. Єва Браун російського розліва, типу, яка готова значить, бути з фашистами до кінця. Так от, що вона каже? Е, що підготовка другого саміту Миру це черговий прояв шахрайства англосаксів. От так от. Таке враження, що, ви десь, не те, що в минулому, десь в середині 18-19 століття. Ну, от їхніх українських маріонеток, це ми з вами, які хочуть протягнути абсолютно нежиттєздатну формулу Зеленського як безальтернативну основу розв'язання конфлікту і домогтися її підтримки з боку світової більшості та від її імені приділити Росію ультиматум про капітуляцію. Ми в таких самітах участі не беремо, сказала Захарова. А і водночас вона повторила російську мантру про нібито готовність країни-агресора до політико-дипломатичного врегулювання розпочатої рев загарбницької війни готовність до обговорення справді серйозних пропозицій щодо врахування ситуації на землі. Ну напевно, їй варто сказати, в Раше туди це не напишуть. Але визнання територіальної реальності на землі Україна присутня в вашій так званій федерації. І ще може бути присутня мінімум в трьох областях, і може допомогти вам декупувати Білорусь від Лукашенка, а Придністров'я для Молдови повернути, наприклад, за тиждень. Тому зараз говорити, що ви хочете признати територіальну реальність, окей, але тоді вам доведеться міняти Конституцію втретє. Для того, щоб визнати, де знаходяться українські війська. Українці кажуть, що нам їхні території точно не треба. Ну, от. Але ми хочемо повернути своє, і ось тут ми точно не сходимося. Росія демонструє, що вона їй не цікаві перемовини. Росія демонструє, що хоче воювати. Дійсно, вона отримала іранські ракети. Зараз представили новий шахет, нова версія. От, зараз вони привезли іранську балістику, привезли північно-корейську балістику. І вони відчувають силу, але це все дуже легко змінити в іншу сторону. Україна вже на цьому тижні завдала кілька потужних ударів по складах, де зберігаються російські ракети. Це один, друге, балістичні іранські і корейські. От, друге, ми зараз маємо ще кілька цілей, і там теж будуть прильоти, і буде красиво палати. От і підсвічувати всі пам'ятники Леніну, які в них там стоять на території. Я веду до того, що паралельно знищуючи в них, ми дійсно в Байдена можемо отримати додаткову зброю. Три речі найголовніші. Тише дві, про які точно говорять: це снаряди. Зеленський, до речі, піде на один з заводів виробників 155-х, це круто. Друге, це можливість бити в глибину. Ну і третє, про що ми з вами говорили, це там офіційно влада ніде про це не говорила і не заявляла. Але раз ми просимо ударів в глуб, а це порушує багато там публічних, непублічних домовленостей, збільшення е забезпечення в цілому, це друга історія. Тоді вже так, щоб отримати цих два. Треба просити щось вище, щоб вище просити. Давайте просити ядерку. Німеччині дали, Бельгії дали, Італії дали. Чи нам не даєте? У нас була, до речі, частина ваших ракет це наші ракети. Це не для того, щоб ми її використовували, це для того, щоб укріпити ваші гарантії та ваші слова, які дуже часто звучать як порожні. Для того, щоб укріпити наш суверенітет, знаєте, маленький секретик. Ну, от, і Буде в нас, і вони будуть про нього знати, і точно не будуть зазіхати на нашу територію. Тому зараз, змінивши баланс сил в протистоянні з Росією, Україна зможе змусити Росію прийти з адекватною позицією, а не з Чорноротою Захаровою і почати щось говорити. Ось така історія. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи Китай, виконуючи ці американські санкції, шкодує, що заборонив російські. Аккаунти чи ні, навпаки, з задоволенням заборонив їх і каже, та це ж ними це американці нас заставили. Питання в тому, наскільки щира ця китайсько-російська дружба. Напишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть ваші очікування від візиту Зеленського, ось по цих трьох пунктах, що вдасться, а що не вдасться. Ще раз дякую за закритий збір. Прошу підписатись і порекомендувати своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!